Цікаві факти. Жила собі звичайна селянська сім'я. Чоловік і жінка. І жили вони з того, що вирощували яблука у своєму саду, а восени продавали їх. Та сталося одного року, що селянин, занедужавши, не зібрав урожаю. Чимало яблук зігнило. Що ж робити? Якщо не продати врожаю, то сім'я не виживе. Християнин зібрав усі гнилі яблука і поїхав на ринок продавати те, що є. Благословила його жінка і сказала, що все буде добре. Так селянин і поїхав. І от дорогою стрівся їм купець. Бачить той, що селянин їде дорогою на ринок, а його віз повний гнилих яблук. Поглянув купець і каже: «Що ж це ти, дурню, робиш? Везеш на ринок гнилі яблука, коли в тебе їх ніхто не купить». «Знаю, купче, знаю», – відказує селянин. «Але що я маю робити? Продавати треба, бо ж погинемо ми з жінкою». «Еге ж, дістанеш ти від жінки, коли нищим повернешся з ринку. З'їсть тебе живцем». «О, купче, про це ти не хвилюйся. Жінка золота у мене. Вона душі в мені не чує». «А от такого, чоловіче, не буває», – відповідає купець. «Та ще як буває? Золота у мене жінка». Тоді купець запропонував побитися об заклад. «Ну що ж, чоловіче, посперечаємося. Зараз ми повернемося до тебе додому і скажемо, що яблука гнилі. Ніхто їх в тебе не купив і жити вам не буде за що. Якщо жінка у тебе справді така, як ти кажеш, то ти виграв, віддам я тобі он той кошель із золотом. А якщо брешеш і жінка щини тобі бучу, то я виграв і заберу твого коня з возом. Згода?» «Згода!» І от повернулися вони до селянина додому. Він з порога в розпачі каже жінці: «Лихо, жінко! Не зміг я продати яблука. Горе нам узимку буде». «І що ти, любий, про що ти кажеш? Вернувся, то добре. Та ще й гостя привів. Заходьте, зараз умитися вам дам і стіл застелю. Відпочинете і пообідаєте». І от сіли вони за стіл, а жінка селянина за ним доглядає і аж сяє від радості. Купець же тільки й повертає розмову на проданий врожай і як ця сім'я всю зиму жити буде. А жінка селянина йому постійно відповідає: «Та налагодиться якось усе, проживемо. Тепер головне, щоб чоловікові і гостю добре було». Довго вони так сиділи, врешті-решт купець зрозумів, що програв спір. Витяг він свій кошель і каже: «Так, чоловіче, немало бачив я на цьому світі, але такої золотої жінки, як у тебе, не бачив. Правду ти казав. От твої гроші і живіть щасливо». Цікаві факти.